Вивчення релігії не тероризм, а іншодумство в Росії – злочин. Вадим Бектеміров та Зікір'я Муратов у протестних футболках зустріли вирок Південного окружного військового суду в Ростові-на-Дону. Присуд окупантів – 22 з половиною роки за ґратами на двох. З них 11 років у в'язниці та колонії суворого режиму для магістра ісламських наук Вадима Бектемірова та 11 з половиною років для 64-річного інваліда третьої групи Зікір'ї Муратова. Двох кримських татар окупанти визнали винними у нібито тероризмі. Адвокати наголошують, що ростовське судилище не має нічого спільного з правосуддям. Приговор. Ми доказали, що це була провокація ФСБ, що всі секретні свідчителі – це агенти ФСБ, які кочують з уголовного діла в уголовне. І так далі. Все це було доведено до суду, але рішення прийнято. Упродовж 10 днів захист оскаржуватиме незаконний вирок. Адвокати кажуть, що мають подолати усі російські інстанції, щоб позиватися до Європейського суду з прав людини. Еміль Курбідінов наголошує, що російське судилище – це конвейер з переслідувань та знущань над кримсько-татарським народом. Приговори в течение 8 лет, вони обвинительні. И, конечно же, своей целью имеют запугивание и устрашение всех неугодных, в том числе, кто находится на территории Крыма, из числа нашего народа, активистов и так далее. Это не суд, где разбираются по сущности в деле. Это суд, где наказывают за взгляды, за веру, за позицию. Десятки кримських татар подолали сотні кілометрів до Ростова-на-Дону, щоб підтримати бранців. Вони обурені абсурдними звинуваченнями та величезними термінами ув'язнень. Переконані, що таким чином окупанти тиснуть на весь кримсько-татарський народ, але репресії не похитнуть єдність. Це безпреділ повний. Пожилих людей, образованих людей, нікого вони не жаліють. На себе знаю, що таке підтримка, тому я сьогодні тут виразити свою солідарність і підтримку своїм співвітчизникам. Нашому достопочтенному Зікіряга вже 64 роки, і той срок, який вони йому приговорили, він прирівнюється до тому, що вони не хочуть, щоб этот человек вышел вообще живым, да, из колонии. Зная его характер, зная, что у него есть такой внутренний стержень, да, я очень надеюсь, что здоровье ему позволит, силы позволят до конца все-таки этот срок выдержать. И все, что на его веку написано, что он все-таки это все выдержит и вынесет, и все у него будет хорошо. И старость он все-таки встретит дома. Українська держава не залишить бранців сам на сам з репресивною машиною окупантів, а боротиметься за кожного свого громадянина в російських катівнях, каже генконсул в Ростові-на-Дону Тарас Малишевський. За його словами, правду про черговий злочин окупантів українські дипломати доноситимуть в усіх країнах і на усіх міжнародних майданчиках. Через наших дипломатів, через політиків в Україні, через міжнародну спільність, через всех, кто поддерживает Украину в это тяжелое время, будут, конечно, поддерживать и наших граждан, наших ребят, уважаемых членов общества Вадима Бектемирова и Зикирию Муратова. Наша же работа здесь, в Ростове, консульская работа, будет заключаться в том, что мы их будем дальше навещать, будем предоставлять максимальную помощь, которая возможна, будем поддерживать їх сім'ї, їх моральний дух. Чисельна підтримка бранців неабияк дратувала російських силовиків. Поліціянти блукали вздовж паркану, погрожували присутнім адміністративною відповідальністю, прикриваючись то антиковідними заходами, то недопущенням неузгоджених мітингів. Масочний режим, соблюдати дистанцію соціальну, щоб не було ніяких питань і розмов. Понятно? Так кто от вас старший, скажите, пожалуйста? Все младшие, что ли? А как вы хотите найти здесь старшего? Вы просто каждый сам за себя, что ли, или что? Ну, если каждый сам за себя, то что вы тогда собрали здесь, вопрос? Я вас предупреждаю официально о том, что
не допускается использование транспарантов, плакатов, футболок, маек с какими-то словами, изречениями. Этого не допускается, потому что будет приравнено это к демонстрации. Окупаційні силовики усіляко чинили перепони громадським журналістам. Трьох кореспондентів, які висвітлювали судилище біля окупаційного кримського гарнізонного суду, затримали. Алі Сулейманов, Амар Абдулгазіїв і Рустем Усійнов мали записати коментарі адвокатів, які брали участь дистанційно. Але їх доставили до окупаційного відділку поліції, бо окупантам здалося, що вони нібито фільмували військову частину. Я сейчас не задержан, так я понял. Здесь, говорю, находитесь. Со мной, говорю. Нет. Сергей Васильевич. Да, Светич. Сюда, подойди ко мне. Что делать? Не трогайте. Сергей Васильевич. Ну, здесь один есть, он паренечек. Не трогайте. Маски, значит, производит съемку воинской части. Вот, сейчас я его буду доставлять в отдел полиции. Не трогайте. Центральный. Вообще ничего не... Выходи с машины. Сядьте, пожалуйста, поехали. Вы еще в автомобиле. На каком основании? Да, попадите. Я говорю, отойдите от автомобиля. А что вы делаете? От автомобиля. Почему вы меня толкаете? На каком что основании? Что вы за съемки здесь проводите? Это мой братишка. Здесь воинская часть находится. Какая что вот за съемки? Неправомерные действия происходят. Почему вы задержали? Центральный район там разбираться будет. Згодом громадських журналістів відпустили. Спустя где-то полчаса приехал я. Меня не пропускали на протяжении где-то часа. Без объяснения причин, почему меня не пропускают. После этого у ребят попытались взять отпечатки пальцев, взять их ДНК, взять объяснение, но они без адвоката объяснение не стали давать. Зікір'ю Муратова та Вадима Бектімірова серед інших кримських татар затримали після облави окупантів у липні 2020 року. Незаконні вироки засудили в МЗС України. Там наголошують, що огульні ув'язнення та нові затримання кримських татар окупанти учинили напередодні річниці кримського спротиву російській окупації. А також закликали світ тиснути на Росію задля звільнення бранців. Російські окупанти били від Луганщини до Приазов'я. В українському війську без втрат. За повідомленням штабу об'єднаних сил, ворожа артилерія мовчала. Окупанти скинули з безпілотника 3 гранатометних постріли поблизу Тарамчука на Донеччині. Оборонців Попасної, Зайцевого, Водяного та Пісків провокували з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів, рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Станом на 11 годину поточної доби з боку російсько-окупаційних військ порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Підрозділи об'єднаних сил продовжують виконувати визначні завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Тітушки з Київщини мали вчинити диверсії в Москві, щоб виправдати агресію проти України. В СБУ повідомили, що для цього російські спецслужби завербували 3 вихідців з кримінального світу. Вони є тренерами спортивних клубів. Москва вже залучала їх до провокацій, як то наруга над синагогою в Одесі, іноземними представництвами та пам'ятником Степанові Бандері у Тернополі. Вони отримали завдання сформувати 2 групи по 5 осіб, а для виїзду в Росію їх мали забезпечити підробленими документами. Перша група мала виїхати найближчими днями. Найманці дістали покрокові інструкції, а кожному з них московські куратори пообіцяли по 4 тисячі доларів. Ні, ну вже запустилось, братан, щоб ти знав. Вже треба з тобою, от це, пам'ятаєш, 5 чоловік перших, 5 вторих. Пам'ятаю. Ми зараз за 5 перших, за першу групу. За первую группу решаю. Ну, братан, ну все, где-то вот на днях мы встретимся. Я думаю, сегодня, завтра, может, уже, ну уже просто уже или какой-то, ну, должны какой-то кусок нам отдать наш. Зловмисникам розробили покрокову інструкцію дій, а всю детальну інформацію вони мали отримати вже на місці, в Російській Федерації. За участь у провокаціях обіцяли по 4 тисячі доларів США.
Куратори запевнили тітушок, що після того, як завдання буде виконане, їх відправлять додому. Проте, за наявними в СБУ даними, провокаторів планували показово ліквідувати під час затримання. Російські окупанти скасували перекриття Азовського моря. Про це свідчать дані нової мапи, опублікованої моніторинговою групою Чорноморського інституту стратегічних досліджень. Про це ж заявили і в Держприкордонслужбі. Напередодні Росія заявила про перекриття значних ділянок Чорного та Азовського морів під приводом навчань. Окупанти залучили 150 кораблів, зокрема великих десантних та ракетних. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що Україна поінформувала дружні країни, наших західних партнерів та чорноморські держави щодо загрозливих дій Росії. І додав, що готується спільна відповідь. Що Чорне море і безпека Чорного моря стосується кожного з нас, тому тут відповіді однієї України буде недостатньо. І ми підключили партнерів для того, щоб підготувати скоординовані дії у відповідь. Росія не повинна мати свободи маніпулювати темою навчань для того, щоб блокувати, по суті, торговельні шляхи. Сьогодні, до речі, генеральний секретар НАТО перебуває в Румунії. І з нашої ініціативи це питання блокування Чорного моря та Азовського морів та Азовського моря буде предметом переговорів, тому ми перебуватимемо сьогодні на зв'язку і з НАТО, і з Румунією з цього приводу. Пережив 9-бальний землетрус, але може не пережити російську окупацію. Ханський палац – славетна резиденція кримських ханів, який стоїть у Бахчисараї уже сотні років, зазнає руйнувань через недбалу реставрацію окупантів. Днями величезна тріщина пішла стіною адміністративного корпусу Ханського палацу. Це перший корпус, який розташований при вході до комплексу. Там розміщена адміністрація музею, а просто над тріщиною – вікно генерального директора. Це сталося внаслідок недбалої і варварської реставрації, заявив делегат Курултаю Едем Дудаков. Про можливі наслідки він попереджав ще минулого року, коли окупанти взялися поглиблювати русло Чуруксу, що протікає поруч. Глубління ріки взагалі починається знизу вверх, тому що на нижній частині завжди образується якась звичайна дамба. Вони почали глубляти ріку сверху вниз от моста рядом с Саргуль-Аман, спустились вниз до ханской пекарни. И вы представляете, все это время, всю осень и зиму 2020 года там находилась вода. І це лише одна з цілої серії помилок, наголошує Дудаков. З 2017 року, коли окупанти взялися за псевдореставрацію, Ханський палац потерпає від некомпетентності проєктувальників та будівельників. Відсутність дослідження нормальних проєктних рішень. Вот результат. Ви посмотрите на культуру производства. Вот сверху смотрите і гляньте, яка грязь. Это разве культура производства? Посмотрите на этих рабочих, они же как бомжи ходят. Посмотрите, там 1-2 человека имеют вот эту тужурку, вот эту, все, что он имеет. О чем это говорит? Это говорит об уровне фирм. Их начальники знают только, как заработать на это. До так званої реставрації залучили не реставраторів, а звичайних будівельників. А жодних вимог до збереження пам'ятки не враховано. Через додаткове навантаження старих стін сучасними матеріалами по периметру Великої Ханської мечеті пішли тріщини і потріскалися вітражі. Крім того, автентична покрівля складалась з черепиці з місцевої глини і була закріплена без жодного цвяха. Але зараз мечеть комплексу укрита сучасною черепицею, яка закріплена шурупами. Вот эта историческая черепица после того, как вот эти события произошли во время разрушения Большой ханской мечети, она вдруг поднялась в цене, потому что вот эти события стали рекламой для этой старинной татарской черепицы. Я знаю, что одна черепица там какие-то сумасшедших денег стоила. Я думаю, что они ее распродавали просто. Потому что часть они сложили на территории Каркьера,
Но сейчас я не знаю, есть она там или нет. В общем, но она тихо-тихо полностью исчезает. Окупанти свідомо ігнорують кримсько-татарських фахівців та плюндрують історичні пам'ятки, каже кандидат історичних наук Алія Ібрагімова. Там розрушаються старі дома, строються якісь бізнес, якісь точки і так далі, стоянки. От, наприклад, на місці здання 17 века, за яке ми боролись і яке знесли, зараз знаходиться просто звичайна стоянка. Видимо, она очень нужна была владельцам магазина, который там находится с противоположной стороны. И это, в общем-то, все не случайно. Та территория, которую мы исследовали до оккупации, территория Кыркьера, где вот находится Зенджирлы Медресе, Дюрбехана Хаджигирая и целый комплекс зданий, и вот это двухэтажное большое здание, которое строилось при Гаспринском, это здание отдали... монастирю. Резиденція славетних гераїв є у попередньому списку об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Фахівці б'ють на сполох. Єдиний у світі зразок кримсько-татарської палацової архітектури втрачає автентичний вигляд та самобутність. Псевдореставратори, вони на виході хочуть зробити такий глянцевий об'єкт, який був би красивым, который был бы ухоженный, который был бы аккуратно покрашен, возможно, но ведь даже этого они не смогли сделать. Но на самом деле, отбивая старую штукатурку, нарушая фундаменты, заливая железобетонные конструкции в кровельные конструкции, естественно, тем самым убивают его аутентичность, его делают просто каким-то новоделом, который, каким бы красивым бы впоследствии не был бы, он потеряет свою историческую ценность. Побачивши трещину, окупанты заявили, что это дрібний і, мовляв, її приберуть за кілька днів. В результаті лише приховали захисною сіткою. Омбудсмен Людмила Денісова звернулася до ЮНЕСКО з проханням негайно відреагувати на плюндрування Ханського палацу. Фахівці закликають долучитися і Міністерство закордонних справ України, аби уберегти від остаточного знищення архітектурну пам'ятку кримсько-татарського народу. Владислав Стужук, Заман, АТР.